Перші рослини тритикали, створені наприкінці 19 століття, стали справжньою революцією у селекції та генетиці. Культура, яку отримали шляхом схрещення жита і пшениці, поєднала у собі найкращі господарсько-біологічні ознаки батьківських форм. Перші в Україні та в Радянському Союзі сорти тритикали були створені у Інституті рослинництва імені Юр'єва у лабораторії, яку очолював професор Андрій Шулиндін. 1979 року до Державного реєстру було внесено сорт озимого тритикали «Амфідиплоїд 206». Йому вдалося створити унікальний сорт «Амфідиплоїд 206», який був вперше реєнірований в Совєтському Союзі. Він відрізнявся високою зимостойкістю, обезпечував збір зерна з гектара до 8 тонн. Качество зерна було дуже високе, содержалось 15 і більше процентів білка, свише 30% клейковини, і об'єм хліба перевищав 500 мл. Високий потенціал урожайності, підвищені адаптивні властивості до несприятливих умов та якісне зерно забезпечили швидке визнання тритикали у світі. І на сьогодні культура вже займає 4 мільйона гектарів світових посівних площ. Продовжуючи традиції наукової школи, створеної видатним селекціонером Андрієм Шулиндіним, учені Інституту рослинництва імені Юр'єва успішно працюють над розробкою і впровадженням у аграрне виробництво нових сортів ярого та озимого тритикали. 11 з 16 сортів тритикали, внесених на сьогодні до Державного реєстру України, це сорти харківської селекції. Ці культури мають дуже широкі адаптивні властивості. Ну, наприклад, вони менше вражаються хворобами. Тобто, треба менше пестицидів витрачати на захист агроцинозів, які створені за допомогою цих культур. Ці культури озими – це більш витриваліше до погодних умов зими, а яре тритикали – більш стійке до посухи за рахунок і завдяки міцній кореневій системі. Підвищена зимостійкість дозволяє рослині витримувати температури на глибині кущення до мінус 20 градусів. Випробування на рівень стійкості до зимових холодів проходить кожен новий сорт тритикали, створений у Інституті рослинництва імені Юр'єва. Для того, щоб мати стабільний урожай, ми повинні знати оцінку, рівень зимоморозостійкості наших нових форм. Для цього вони висіваються в такі ящики, окремі сорти, еталонні сорти, стандартні сорти тут знаходяться. Проходять загартування в оцих природних умовах на відкритому повітрі. А потім у зимовий період ми їх протягом трьох періодів проморожуємо. В камерах морозильних задаємо температуру там, мінус 17, мінус 19, мінус 20 градусів і обліковуємо, які сорти зберігаються наполовину. Якщо половина рослин збереглася в цьому сорті, це він витримав цей рівень і йому можна присвоїти критичну таку температуру, що він її виносить. Один із основних напрямків роботи лабораторії селекції та генетики озимого тритикала Інституту рослинництва – створення фуражних сортів. Їх число відноситься амфідиплоїд 256, гарне, ратне, хароза. Вот эти сорта зарегистрированы в разное время и отличаются повышенной урожайностью зерна от 7,5 до 9 тонн с гектара, высоким урожаем зеленой массы 45-65 тонн. У тритикала есть дуже велика корисна ознака, яка взята от жита. Це, я б сказав так, мощне кущіння. Якщо пшениця здатна дати 3, 4, 5 колосоносних стеблів, то у тритикалі це не обмежена кількість. Сьогодні селекціонерами інституту вже створені сорти озимого тритикали, які не лише перевищують озиму пшеницю за урожайністю та адаптивністю, але й не поступаються їй у хлібопекарських властивостях. Ці сорти відрізняються більш висококачественної клейковини по сравнению з сортами фуражного назначення. К числу их относятся сорта «Раритет» – это первый озимый сорт хлебопекарного назначения с высококачественной клейковиной. Он был зарегистрирован в 2008 году в реестре. Сорт «Амос» – также с высокими хлебопекарными свойствами, с высокой силой муки, объемом хлеба свыше 600 мл,
без разрыхлителей. Это новейший сорт хлебопекарного назначения, зарегистрирован с 2015 года в реестре. Следующее направление – это создание сортов озимых тритикали низкостебельных с высотой соломины до 100 см. Представителем этого направления является сорт «Тимофей», который был передан на государственное сортоиспытание с 2016 года. Очень перспективным направлением селекции тритикали является создание форм двуручек. Сорта двуручки тритикали сочетают повышенную зимостойкость со способностью к колошению и созреванию при весеннем посеве. В осеннем посеве они обеспечивают 7-9 тонн зерна с гектара, а при весеннем посеве 4,5-6,5 тонн, в зависимости от предшественника и сложившейся условий. На сьогодні проходять випробування ще 4 нових сорти озимих тритикали, створених селекціонерами Інституту рослинництва імені Юр'єва. В цьому році під урожай 2017 року передан сорт «Південний», сорт універсального назначення, характеризуючийся високими адаптивними свойствами і зимостойкістю, і засухоустойчивостю, що дуже важливо для сучасних сортів тритикалі – повисити засуху і жаростойкість существующих сортов. У той же час озими тритикали, вважають селекціонери, ще не отримало належного визнання у аграрному виробництві України. І біологічний та економічний потенціал цієї перспективної культури використовується не повністю. Зерно, яке збирається з поля озимих тритикали, рахують до пшениці. Це явно невірно. Чому? Тому що це культура, окрема культура, яка має дуже великі адаптаційні можливості, яка взяла ці адаптаційні можливості від схрещування пшениці і жита. Це дуже велике має значення, тому що це об'єднання двох геномів, які дозволили в результаті переміщення хромосом, дозволили створити абсолютно дійсно нову культуру. Селекцією сортів ярого тритикали учені Інституту рослинництва імені Юр'єва займаються близько 40 років. Перший сорт був «Прогрес», він називався спочатку, потім його переіменували у «Харківський 41». Він випробовувався, було його виробниче випробування, але тоді якраз Союз розвалився. І заявленою в 90-му році був для випробування чисто яровий, хороший сорт, аїст харківський. І він доведений до реєстрації, він на теренах бувшого Союзу і України відкрив історію цієї культури. Він був внесений до державного реєстру, і його почали виробничники купляти в нас насіння і вирощувати, і використовувати. Ну, а ми відпрацьовували нові методи, підбирали нові вихідні матеріали, і таким шляхом продовжували удосконалювати цю культуру. Хліб, виготовлений із тритикали, має вищу біологічну цінність у порівнянні з пшеничним. Перш за все, за вмістом луго- і водорозчинних білків. Вони є набагато кориснішими для організму, ніж спирторозчинні, що домінують у пшеничному хлібі. Слідуючі елементи, які складають поживну цінність, це вітаміни, групи провітамінів. Тритикалі багатше каротинами порівняно із пшеницею. В нього приємніший аромат. От коли ми в лабораторії випікаємо, вже спеціалісти відчувають, що сьогодні випікає лабораторія – хліб із пшениці чи хліб з тритикалі. Що стосується ярих тритикали, клад зерна входить дуже високий вміст вітамінів, необхідних для поліпшення якості яйця у птиці. Це дуже-дуже велике має значення, тому що із жовтка виготовлюється дуже багато продуктів харчування. За 4 століття науково-селекційної роботи ученими Інституту рослинництва імені Юр'єва вже створено 20 сортів ярого тритикали. На сьогоднішній день ми упроваджуємо виробництво такі сорти, як хлібодар харківський, от їх назви говорять якби за їх якості, хлібопекарську цінність. Легінь харківський, широко поширений у виробництві, стабільний, хороший сорт. Зараз ми почали за останні 2 роки активно розмножувати ось
оцей сорт «Дар хліба». Він також, як і «Хлібодар», має високі показники хлібопекарські. І разом з тим його урожайність, ну, скажімо, у півтора рази вища. Цінність «Тритікаля» також полягає в тому, що на сьогоднішній день воно не вражається більшою кількістю шкодочинних грибкових хвороб. Практично в наших умовах не буває на ньому борошнистої роси. Не вражається сажковими хворобами, твердою летючою сажкою. Це дозволяє виробничникам виключати з технологічного процесу протруєння насіння перед посівом. Те, що тритикала не потребує до посівного фунгіцидного захисту, дозволяє широко використовувати цю культуру у виробництві органічної продукції. Боревітер, внесений в реєстр, сорт такий теж дуже цікавий. Він має підвищену стійкість до вітрів, до дощів, до вилягання. Працюємо ми також із новим поколінням сортів, які заявили в випробування. Це зліт харківський, який дає можливість покращувати хлібопекарські властивості пшениці, яка вирощена на низьких агрофонах. Достатньо 10-15% отакої культури додати таким зерном або борошном до пшеничного і одержати хороший по зовнішніх параметрах і біологічні, поживні цінності, хороший хліб. Це продвигає цю культуру у виробництво, тому що це культура нова, і їй приходиться конкурувати з тими культурами, які вже людство вирощує як культури мільйони років. Сьогодні сорти тритикала харківської селекції вже випробовуються за межами України – у Польщі, Казахстані, Білорусі, Туреччині та Великобританії. Ця культура, переконані селекціонери, має великий потенціал і велике майбутнє. Різко міняються кліматичні умови, і ми повинні в своєму портфелі мати достатню кількість сортів, які пристосовані до різних екологічних ніж. Я думаю, що ми повинні зібрати коло однодумців із-за кордону і наших українських для того, щоб провести ретельне обговорення програми селекції і в кінці кінців прийняти правильне рішення. Чому? Тому що тритікали і озиме, і яре дуже може бути широкого використання.